Чи діють в Україні закони, чи мають українці права, і чи захищені вони Конституцією? В ефірі програма «Сила закону». Вітаю вас. Сьогодні правозахисник Олексій Гуцуляк відповідатиме на ваші запитання. Будьте з нами, буде цікаво. Щоб можна було сподіватись на допомогу спожив відповідних організацій, які здійснюють захист щодо дотримання права споживача у разі виникнення будь-яких непорозумінь при здійсненні покупок через інтернет, покупцю необхідно мати документи, які підтверджували факт покупки. Це може бути чек або договір. Для надійного інтернет-магазину підписання договору на покупку та доставку товару є обов'язковим. У ньому має вказуватись назва та місце знаходження фірми, організації чи підприємства, характеристики самого товару, ціна та місце знаходження даної організації. Характеристики самого товару, ціна, включаючи вартість доставки, а також умови, за яких товар можна або за яких не можна повернути. Це та як це можна зробити. Гарантійне зобов'язання продавця. Для торгівлі через інтернет також діють положення закону України про захист прав споживачів щодо повернення або обміну товару. Покупець може повернути або обміняти товар, який йому не підійшов за якимись ознаками суб'єктивної чи об'єктивної точки зору даного покупця протягом 14 днів з дня отримання. Так само, якщо предмет покупки вийшов з ладу, продавець має забезпечити його обмін або повернути за нього кошти. Зробивши покупку, скажімо, якщо ви маєте намір зробити покупку за кордоном, ви також маєте право повернути її, тільки в даному випадку варто врахувати, що доставка назад, як правило, оплачуєте ви. Побутова техніка обійдеться вам не дешевше через доставку, та й гарантія надається іноземна, тобто ремонтувати по гарантії техніку ви будете мати можливість тільки в країні інтернет-продавця. Передоплату товару краще проводити через банк. У випадках, якщо загубиться посилка, банк зможе відмінити операцію переказу грошей. Тому в зв'язку з цим будьте пильними і перш ніж здійснювати покупку через інтернет, ви поцікавитесь на відповідних форумах відгуки споживачів, покупців даної організації, які відгуки, чи відповідає цим всім вище наведеним критеріям даний інтернет-магазин чи інтернет-продавець. Живуть квартиранти, студенти, і регулярно порушують у нічний час тишу. Скільки ми не зверталися до часткового, і він їх попереджає, а вони на це не реагують. В общем, продовжують далі своє. А так чуть-чуть трошки спокійно посидять, а потім опять починається там. А там постійно п'янки, курять, гуляють, музику включають. І цілу ніч не дають спокою. Це так туп-туп-туп, пробудився, все, вже до ранку сну нема. І лише таксі привозять, то відвозять, то привозять, то привозять. Дівчат купами там, хлопців купами теж. Контролю ніякого немає. Я не розумію, люди здали квартиру під студентам, щоб вони проживали, і ніхто не навідується, не перевіряє, як вони проживають. Це просто я не розумію, що родичі не приходять, щоб хоч раз провірили, чим та дитина займається, що вона там робить. Це просто мені не зрозуміло. Попереджав, скільки їх я вже не визиваю міліцію, йду, двері гримаю. Кажу, кінець кінців, майте совість. І вони не реагують, чуть-чуть тихонько посидять і все, і далі продовжують. І тоді вже мушу міліцію визивати. А міліція приїжджає, а вони двері не відкривають. Ну, а хлопці кажуть, ми ж не можемо двері ламати. Це таке, це вони праві, тут нічого не скажеш. Згідно пункту 9 постанови Кабінету міністрів України від 24 січня 2006 року номер 45 у приміщеннях житлових будинків заборонено голосно співати і кричати, користуватися звуковідтворювальною апаратурою та іншими джерелами побутового шуму з 22 до 8 години. Також стаття 182 Кодексу України про адміністративні правопорушення порушення передбачає, що порушення вимог законодавства та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях тягне за собою попередження або накладання штрафу на громадян від 5 до 15 неоподаткованих мінімум доходів громадян. І все ж таки, якщо ви, так як в даному випадку наводить приклад телеглядач, що він зіткнувся з такими діями, і коли ви будете звертатись, бо все ж таки вам треба буде звернутися з відповідною заявою до Коломийського РВМС на ім'я начальника даної державної установи, вам необхідно зазначити, прошу перевірити правомірність проживання чи перебування даних людей, які винаймають це житлове приміщення, а також допущення проживання чи перебування громадян у цьому помешканні згідно зі статтями 197-199 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Разом з тим необхідно вказати в заяві легальність здачі житла в оренду. Право на спадкування мають особи, визначені у заповіті. У разі відсутності заповіту право на спадкування за законом одержують особи, визначені у відповідних статтях Цивільного кодексу України. У першу чергу право на спадкування, так як зазначає в своєму запитанні телеглядач, якщо немає дітей, має той з подружжя, який його пережив, та батьки. У другу чергу право на спадкування за законом мають рідні брати та сестри спадкодавця, його баба та дід з боку батька та і з боку матері. У третю чергу право на спадкування за законом мають рідні дядько та тітка спадкодавця. У четверту чергу право на спадкування за законом мають особи, які проживали зі спадкодавцем однією сім'єю не менше як 5 років до часу відкриття спадщини. І у п'яту чергу право на спадкування за законом мають інші родичі спадкодавця до 6 ступеня споріднення включно. Причому родичі ближчого ступеня споріднення усувають від права спадкування родичів подальшого ступеня поріднення. Ступінь споріднення визначається за числом народжень, що віддаляють родича від спадкодавця. Народження самого спадкодавця не входить до цього числа. І у п'яту чергу право на спадкування за законом одержують утриманці спадкодавці, які не були членами його сім'ї. Утриманцем, варто зазначити, вважається неповнолітня або непрацездатна особа, яка не була членом сім'ї спадкодавця, але не менше як 5 років одержала від нього матеріальну допомогу, що була для неї єдиним або основним джерелом засобом для існування. Тобто в даному випадку, виходячи з вище перелічених позицій даної статті Цивільного кодексу, яка передбачає порядок черговості спадкування за законом, передбачено, що черговість досить така обширна, досить велика, і навіть якщо людина, яка померла з заповіту, не залишила, дітей не мала, то все ж таки є родичі споріднення. Якщо вже нема взагалі ніяких родичів, нема споріднення, то відповідно успадковується майно держави. Стаття 109 Земельного кодексу України передбачає дерева, які стоять на межі суміжних земельних ділянок, а також плоди цих дерев належать власникам цих ділянок у рівних частинах. Кожен із сусідів має право вимагати ліквідувати дерева, які стоять на спільній межі. Витрати на ліквідацію цих дерев покладаються на сусідів у рівних частинах. Вимога на ліквідацію дерев чи кущів виключається, якщо вони служать межовими знаками і, залежно від обставини, можуть бути замінені іншими межовими знаками. І наслідки проникнення на земельну ділянку гілок і коренів дерев. У випадку проникнення коренів і гілок дерев з однієї земельної ділянки на іншу власники та землекористувачі земельних ділянок мають право відрізати корені дерев і кущів, які проникають із сусідньої земельної ділянки, якщо таке проникнення є перепоною у використанні земельної ділянки за її цільовим призначенням. Ну і все ж таки варто зазначити, що відстань від меж сусідніх земельних ділянок до осі стовбура дерева повинно становити щонайменше 2 метри, а для чагарників 1,5 метра. Відповідно до статті 60 Закону України про пенсійне забезпечення, робота, зокрема в інфекційних закладах, відділеннях охорони здоров'я, у реанімаційних відділеннях закладів охорони здоров'я, а також у психіатричних закладах, охорона здоров'я зараховується до стажу роботи у подвійному розмірі. Зазначена стаття не містить переліку посад, тому право на пільгове обчислення стажу мають працівники цих закладів незалежно від займаних посад. Відповідно до статті 14 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, учасникам війни, нагородженим орденами і медалями колишнього Радянського Союзу за самовіддану працю і бездоганну військову службу в тилу в роки Великої Вітчизняної війни, пенсії або щомісячне довічне грошове утримання чи державна соціальна допомога, що виплачується замість пенсії, підвищується на 15% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Іншим учасникам війни на 10% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. У разі зміни прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, проводиться перерахунок зазначеної допомоги, виходячи з розміру встановленого прожиткового мінімуму. Так, законом України про державний бюджет України на 2012 рік встановлено розміри прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Отже, ці розміри полягають: з 1 січня 822 гривні, з 1 квітня 838 гривень, з 1 липня 844 гривні і з 1 жовтня 856 гривень і, відповідно, з 1 грудня 884 гривні. У вас виникла суперечка із чиновниками, представниками влади, освіти чи медицини і вам потрібна кваліфікована юридична допомога? Звертайтеся за номером телефону 70619. Закон має силу. Переконайтесь у цьому.